принцу бутильниця. Блядь. А чё за бутильниця? А чё за бутильниця? Где ты будешь? Миколаїв Сіті. Миколаїв Сіті вас приветствует. Блядь, что це не Юля, не Ксюха, де вони всі подівалися? Починається. Починається. Привет, ну що тобі чорного? В ефірі. Блядь, я не дивлюсь, якщо ви вчора були, блядь, просто на ефірі. Боже. Блядь, все-таки були непогано від вчора. Ну, сьогодні я іменно днем. Днем було погано. Час нормально вже. Я суш похавала, і мені хорошо. Ні, мені не херово, нормально. Нормально. Слідуючі вихідні можна повторити. Та да, нормально так загуляли, звісно, вообще. Давно, мені кажуть, ми так не... Та ні, ну не давно, ну. Не мене так, блядь. Це жопа. У тебе свої зуби, да. Дякую, булочка, за подарунки. Боже, одно це оця киця моя соль, вона завжди мені це подарочки дара. Завжди, як заходить, завжди дара. Спасибо, булка. Вчора біла бухала. Да, вчора була пізно. Сука, не поспориш тут. Да. Борода, спасибо за розочки, борода. Ясик, дякую за пончик. Блін, вообще, кстати, пончики что-то ніхто не дарит, не хочуть мені цель потрошку закривати. Все одно всього нас за ще 99 пончиків. Ну що це для вас? Це ж хуйня, потрошку всі, блядь, скинули пончиками. І так потроху закрили. Було б ідеально. Ой, ты сказала, что одна девочка дара мне тут подарки начались потрошку кидать. Ремонт фасадной работы в Олені. Привет. Спасибо, булочка, спасибо великое. Мої лекиці. О, борода, дякую за пончик. А соль, спасибо велике. Я ще кукла просто, ну, всегда. Всегда радуюся, ну. От хто, як не дівчата, дівчата, немає, та радуюсь. Дождешся цих мужиків, блін. Якогось подарка, блін. Рубен, тікі-токі. Накалядував. Дєва. Рубен, спасибочки. Дивіться, так от 13-й уровень не грається. У мене, по-моєму, 10-й. Или 11-й, не пам'ятаю. Кісюша, здравствуйте, ГГ. А соль, спасибо, моя киця, спасибо, булочка, спасибо. Ну це ну от вообще просто. Просто булочка. Дякую всім, хто лайкає ефірчик. Це просто 33 чоловіка. Як багато. Заміжня, да. Єс. Здрасте, здрасте. Бля, ну сьогодні скучний ефір буде, Ксюха. Сука.
У мене взагалі є сідер, ну, блядь. Прикинь, Ксюха, у нас сідер є, Барбі називається. Блядь, піздець, уже даже сідер Барбі називається, в шоке. Пастор, а що це ти мовчиш, глянь, сидить втихаря. Ну що, як саме чувствує? Днем таке собі було. Относительно нормально. Думала, буде хуже. Ну, якщо б намішала, було б піздець, як некоторим. Здрасте, девочки. Ну что, пастор, я не бачила, а что за херня? Тик-так можно и пропустим, не знаю. Все, короче, умирали, походу, кроме меня. Мы еще сегодня поехали в торговый центр, да. По вещи. Да. Так что, блядь, идеально, Рубен. У меня тут спецэффекты, малёха. Спецэффекты, когда охуенно. Я себе джинсы купляла и рубасу, короче, это. Вообще, мы ехали ему скупиться, блядь. Хода, як не знаю, кто. Є такі скріни, мене гарні. А що, ти теж вчора був чи що? Звук і огонь, так. Да. Я теж йому кажу, що він іменно пушка, блядь. Уміє, блядь, спецефекти. Ой, дякую за розочку, добрий. Блядь, пастор, не надо, пожалуйста, я тебе прошу. Я наполовину пам'ятаю, що ми вчора витворяли. Я, ну, ну так, мутно, но помню. Я эту скисочку... Блядь! У меня запис я гарный. Ебать вы, блядь, фу, какие вы ужасные. Какие вы вообще ужасные, я не знаю, блядь. Это компроматы, ну, ну отдохнул человек. Нахера, блядь. Ну, герои компроматы, блядь, ты лучше... Что ты закрепляешь? Я побачила. Сука. Она еще и закрепила, блядь. Скажи, как с бутылочкой от спрайта самогон наливать. Блять, вони мене наебали, вони сказали, що то водка. Я вже ж ну, ніхера не понимала, щоб просто, ну, я вже нічого не понимала, що я п'ю на самом деле, реально. Мені казалось, що це, ну, все одинаково вже.